Як я визначаю, що я виспався об'єктивно. Наприклад, просинаюсь та відкриваю очі і оцінюю у відсотках, внутрішньо задаю питання, наскільки я виспався організм. І, наприклад, о 60. Все, спокійно собі досипаю далі. Можу трошки там щось масажик поробити. Потім трошки пізніше дивлюсь. О, 83. Окей, закриваю, ще ДСП. Потім 98. Ага, окей, ще трошки. Дуже важливо для мене в поточному стані реально виспатися на 100%, щоб організм все перезавантажив, всі системи і відновив. Так день набагато стабільніший і кращий. І коли, опа, відчуваю, що о, 100%, прямо жум, все вернулось, все включилось, о, тоді саме найкраще вставати і діяти. Хай буде на користь вам і вашому тілу.